Доброго вечора, як завжди, у цій порі вас вітає вся наша команда інформаційників. В ефірі спеціальний святковий випуск телевізійних новин Миколаївщини в студії Наталі Яковсон. На початку стисло про головні події цього дня. На честь 25-ї річниці Незалежності України в Миколаєві відбувся марш патріотів, в ході якого розгорнулись 150-метровий національний стяг. «Крим – це Україна» – виставка художників з усіх куточків країни відкрилася в Миколаївському міському палаці культури та мистецтв. У місті Корабелі відбулася найбільш патріотична регата. Понад 500 українських прапорів прикрасили яхти, байдарки та каної, які одночасно вийшли на воду. Далі про ці та інші події більш детально. Сьогодні, 24 серпня, Україна святкує 25-ту річницю Дня Незалежності в Миколаєві. Святкування розпочалися о 9-й ранку із ходи військовослужбовців головною вулицею міста. Починаючи з 8-ї години ранку, на Соборній почали збиратись бажаючі пройти святковою ходою. Прийшли цілими сім'ями, вдягнені у вишиванки. Тому учасників акції можна було одразу відрізнити від поспішаючих у справах. Можна було побачити і військових, святково вбраних козаків. Поміж дорослими бігали діти в національних одностроях. Свято відчувалось. Тож є й побажання. 25 років – вік дорослої людини, але для держави лише мить. Поздравляю всех с праздником прекрасным, Днем Независимости. Это такой праздник, который не только День Независимости Украины, а считаю, независит каждого человека от вранья, от коррупции, от беспредела, который сейчас происходит вокруг и который, я надеюсь, когда-нибудь прекратится. Вітаю всех с Днем Незалежності. Это такое великое свято для нашей страны. Хочу побажати відчути себе справжніми українцями, справжніми нащадками козацького роду. Колону сформували неподалік від перехрестя проспекта Центрального та вулиці Соборної. У ході брали участь бійці 79-ї бригади, Нацгвардії, полку Азов, морпіхи, військові моряки та льотчики. Вони розгорнули 150-метровий прапор України, який розтягнувся на цілий квартал, та вирушили ходою по вулиці Соборній. Усього на марш вийшло 600 людей. Вигукуючи патріотичні гасла, колона вийшла на вулицю Адміральську, де розпочались урочистості до Дня Незалежності України. Олена Міщенко, Олександр Пан, телевізійні новини Миколаївщини. Центром урочистостей до Дня Незалежності України в Миколаєві стала Соборна площа. На ній навпроти великого екрану вишикувались учасники ходи зі 150-метровим прапором. Під синьо-жовтим прапором опинилась центральна частина вулиці Адміральської. До святкової ходи долучились ще кілька колон, а розпочались урочистості зі співу державного гімну та підняття прапором. Як це відбувалось у столиці нашої держави, можна було побачити на великому екрані. Миколаївці змогли побачити і парад на Хрещатику. Вшанували хвилиною мовчання загиблих у бойових діях на сході країни. Площа Соборна вщент заповнена людьми. Вся увага прикута на великий екран. Слухають президента України. Чи змогли б ми скористатися тим шансом, який випав на межі 80-х-90-х, якби першою особою ВРСР на той час був хтось інший, а не Леонід Кравчук? Говориться багато про ситуацію в державі, агресію з боку північного сусіда, боротьбу українського народу за свою незалежність. 25 лет назад Украина обрела свою независимость. Очень много событий произошло с тех пор. Нам очень многое пришлось пережить. Так уж получилось, что в отличие от многих поколений украинцев, которые шли к независимости путем очень тяжелой борьбы, нам в 91 году независимость досталась достаточно легко. А так уж получается, так устроена наша человеческая сущность, что то, что нам достается легко, мы потом не очень сильно ценим. Тому такою високою є ціна за наші помилки – людське життя. Серед нагород була вручена і одна недержавна – за оборону Донецького аеропорту. Нею нагороджена Олександра Батенка – посмертно. Нагороду отримала його мати Світлана Тимофіївна. Нагороджених цього дня було багато. Серед них – учасники бойових дій Сергій Танасенко і Роман Бойко – волонтери. Їм аплодували стоячи. На їхніх плечах зараз добробут нашої армії. Сьогодні я хочу подякувати всім, хто мав дуже великий значний внесок, вніс
в незалежність України. Це патріоти Миколаєва, які сьогодні були біля пам'ятника Шевченка. Це Народний рух України. Це волонтери, які сьогодні продовжують, незважаючи на труднощі, їздити на окуповану територію. Я хотів би, щоб ви разом з вами поплескали тим, хто, не дивлячись на те, що немає погонів, коли це було потрібно, став і почав допомагати нашій країні зберігати свою незалежність. Це волонтери, це люди, які сьогодні підіймалися на сцену або підіймуться. Це люди, яких багато хто з вас просто не знає, бо вони роблять добро і дають його нам, аби ми з вами могли зберігати нашу незалежність. Про волонтерів і військових згадували миколаївці, вітаючи з Днем Незалежності. На жаль, за останні роки війна міцно увійшла в життя українців. Сьогодні, от користуючись такою нагодою, перш за все, хочу привітати і побажати здоров'я, сил, успіхів нашим військовим. Тому що саме завдяки ним і їм ми сьогодні от можемо святкувати це свято, ходити на роботу, вставати рано, ввечері лягати спокійно. Саме завдяки тим хлопцям, які сьогодні там охороняють наш спокій. А ось що бажають маленькі громадяни. Я пожелала нашої України побіди при війні з Росією, і щоб все було добре в нашій країні, щоб не було ніколи більше війни, щоб вона процвітала, щоб все було добре, щоб вона була така ж красива, така ж добра. Уже 25 років вона вже существує. По завершенні урочистої частини на сцену вийшли артисти. Свято триває. Олена Міщенко, Олександр Пан, телевізійні новини Миколаївщини. Зі святом незалежності всіх українців привітав і голова Верховної Ради України Андрій Парубій. Далі його пряма мова. Українці, щиро вітаю вас з 25-ю річницею проголошення незалежності України. День проголошення незалежності України – це втілення мрій і прагнень наших предків до свободи та гідності. У цей день бажаю всім нам єдності і наснаги у спільній праці для зміцнення та розквіту могутньої української держави. Нехай Господь благословить незалежну Україну та її народ. Веде нас до перемоги. Слава Україні! В рамках святкування 25-ї річниці Незалежності України в Каштановому сквері відбулася соціокультурна акція «В сім'ї вольній», а також марш патріотів, учасники якого принесли на свято величезний національний стяг. Розпочали акцію урочисто з національного гімну у виконанні Євгена Сільницького, учня заслуженого артиста України Олександра Сичова. Також учасники заходу хвилиною мовчання вшанували пам'ять усіх, хто поклав свою голову саме в боротьбі за незалежність нашої держави. 25-я годовщина, юбилейный день независимости. Естественно, город готов, город ярко и сочно празднует. Вот сейчас мы находимся в Каштановом сквере, где собраны лучшие творческие коллективы. С праздником всех миколаївців, мира нам всем, счастья и добра. Сьогодні на цій сцені ви бачите, ми змогли побачити 25 видатних миколаївців, які своєю щоденною працею сприяють розбудові нашого міста і, зрештою, всієї держави. Сьогодні на цій сцені будуть вручатися нагороди усім людям, які мають відношення до процвітання нашого міста. З Днем Незалежності гостей свята зі сцени вітали кращі колективи Миколаєва, національних товариств, що проживають в області. А ще пам'ятними відзнаками нагородили миколаївців, які сьогодні, так само, як і наша держава, святкують 25-й день народження. Поздравляю з Днем Незалежності, мирного неба над головою, всього остального, всього лучшого.
Організаторами свята виступила спілка діячів естрадного мистецтва України, Миколаївська міська організація національних товариств, управління з питань культури та охорони культурної спадщини, а також управління молодіжної політики міськради. Наталія Якобсон, Олександр Попов, телевізійні новини Миколаївщини. Традиційно в День Незалежності відбувся і мегамарш вишиванок. Учасники зібралися біля Кафедрального собору ікони Каспарівської Божої Матері. Чому рік у рік приходять сюди у народному одязі, дізнавалися наші кореспонденти. Таку кількість миколаївців у вишиванках можна побачити тільки раз на рік – у День Незалежності. Брати участь у марші вважають за честь і прояв патріотизму. І це не просто гучні слова. Чоловік Вікторії Зайцевої вже 2 роки воює на сході країни. Тому вишиванка для них не просто одяг. І ми вирішили з ворогом боротися вишиванкою. Тобто все, що ми можемо, ми отак от ведемо таку боротьбу, а батько стоїть там на кордоні. Тому вирішили ось так. Колоритний чоловік у червоно-чорній вишиванці одразу привертає увагу. Володимиру Дембецькому її вишила дружина на день народження. Національна сорочка як одяг з чоловіком усе його життя. Вишиванка – це моя національна одежа. Я з дитинства ходжу у вишиванках. Мені мати вишивала їх з самого дитинства. І навіть за декілька років до смерті вона мені опять вишила вишиванку. Дуже гарно. Сьогодні я її не одягнув, сьогодні я одягнув цю. Багато хто бере участь у марші вишиванок не вперше. Відповідь, чому приходять, дуже проста. Дуже подобається атмосфера, люди яскраві, щирі посмішки. Атмосфера дійсно гарна, щирі посмішки, гарний одяг. Люди прийшли з сім'ями, з друзями. Найтепліші емоції викликають найменші учасники маршу – немовлята у вишиванках. Ще кілька хвилин і марш вишиванок рушить Миколаєвом. Наша знімальна група теж вирішила долучитись. Співають гімн України, формують колону і вирушають. Біля пам'ятника Небесні Сотні вшановують загиблих героїв хвилиною мовчання. А потім йдуть вулицями міста. Кінцева точка – площа суднобудівників. Олена Міщенко, Юлія Кускова, телевізійні новини Миколаївщини. Крим – це Україна, стверджують художники з усіх куточків нашої держави, у тому числі і з Криму. 80 робіт, 20 майстрів пензля представлені в Миколаївському міському палаці культури та мистецтва. У дні святкування 25-ї річниці Незалежності України митці виступили з акцією «Показати, що попри всі намагання поділити Україну, наша держава єдина». Ми всі ж патріоти України, бачите, зараз такий час, що треба щось протиставляти східній агресії, їхній такій агресивній діяльності на культурному поприщі нашої країни. Ми повинні проводити популярні свою боротьбу на культурному фронті, ми повинні теж культурні акції проводити, патріотичні, щоб люди не забували, що Крим до сих пір для нас є в наших серцях українським. В'ячеслав Перета в Миколаєві вже вдруге. Мав тут свою персональну виставку. А от Леонід Запоровський з Чернівців навчався живопису у сусідній Одесі. За ці дні, що перебуває тут, вже встиг написати миколаївські краєвиди. Порівнює їх з Кримом. Останні для нього – це своєрідна художня Мекка. Я в Крим їжу десь, як закінчив інститут. Я в Одесі закінчив. Це десь з 90-го року їжджу в Крим. І так, ну, весною на цвітіння і осінню на червоні виноградники, це як закон, а так, ну, буває, що і більше було. Ну, це, до, звісно, до відомих подій. Зараз ні. Відкриття цієї експозиції відбулось нетрадиційно для міського палацу культури та мистецтв. Здебільшого церемонії відкриття тут камерні. Цього разу звучала музика, відома пісня «Джамали», її виконали солісти ансамблю «Южний патруль». Але на цьому сюрпризи не закінчились, особливо для юних художників. Тут відбулось нагородження учасників конкурсу образотворчого мистецтва «Моя неосяжна Україна». Это работа, ну скажем так, начальная ступенька профессионального искусства. Именно поэтому выставка имела такой успех. Сегодня продолжение, сегодня награждение победителям. Ох, нелегко пришлось членам жюри.
Інтригу тримали до останнього. Учасники хвилювались, поки слухали вітання від представників влади та гостей виставки. Нетерпіння посилювали й нагороди. Крім дипломів, на переможців чекали картини відомих українських художників. Таких подарунків на міських конкурсах ще не було. 2 місяці визначали кращих юних художників, учнів художніх шкіл. І ось співорганізатор конкурсу, колекціонер Вадим Юрлов, починає оголошувати переможців. Одна за одною вручаються картини і дипломи, а з мольбертів спадають завіси, відкриваючи роботи переможців. Авторка цих маків здобула перше місце в своїй віковій групі. Була тема Крим. Нарисували Крим. Нашли картинку таку красиву, мені дуже подобалась, я її вирішила нарисувати. Виставка триватиме до 3 вересня, тож для шанувальників Криму подивитись ці картини – справжня насолода. А для маленьких художників почався відлік часу для підготовки до нового конкурсу. Олена Міщенко, Богдан Іванов, телевізійні новини Миколаївщини. До Дня Незалежності у Миколаївському будинку художника відкрилася виставка «Ретроспектива». Таким чином митці зробили до свята усім городянам мистецький подарунок, адже вхід безкоштовний. Спілка миколаївських художників зробила містянам творчий подарунок – виставку до Дня Незалежності України. Відкриття експозиції відвідали понад 40 осіб. Серед них – і художники спілки, і небайдужі до мистецтва миколаївці. Праздник сьогодні великий. Рождення, ви знаєте, державі, видимо, дуже трудно відбувається завжди. Результат, в котором мы живем, это не результат, это еще путь, я думаю. Я очень люблю Украину, это моя родина, это моя земля. На експозиції представлено 76 картин. Тут можна побачити твори не тільки миколаївських митців, але й художників сусідніх областей. Художники – це той народ, який трудиться, як чорт. Ну, їхній труд. Можна тільки бачити тоді, коли відкривається якась виставка. Як з'ясувалося, зараз Миколаїв приймає участь в обміні картин з Одесою і Херсоном. Навіть вже планують перестворення Причорноморського союзу. Я думаю, це дуже для горожан дуже легкий. Тут можна провести легкий день, набратися якоїсь енергії позитивної. Пусть приходят ваши знакомые, друзья. У нас выставочный зал работает бесплатно. А відвідувачі можуть побачити роботи на будь-який смак. Тут представлені картини в національному стилі. Наталя Приходько, Юлія Кускова, телевізійні новини Миколаївщини. Саме сьогодні срібне весілля відзначило подружжя кухаренків Олена та Сергій. За збігом обставин побралися саме 24 серпня, щоправда, 1991 року, у день проголошення Незалежності України. Ювілярів вітали рідні, друзі та наші кореспонденти. Сергій та Олена зустрілися в січні 1991 року. З тієї випадкової зустрічі не розлучалися надовго 25 років. Обидва визнають, що це було кохання з першого погляду. У мене подруга, у неї був парень, він служив в армії, і він приїхав в відпуск, а мені дуже хотілося побачити, що це за чоловік. І її парень привів Сережу з собою. Ну і так ми познайомились, і потім ці хлопці були у нашої фірс-дружки. К сожалению, у них нічого не сложилось, ну а ми так зустрілися, іскра пробіжала, і от 25 років ми вместе. Була любов з першого погляду, чому? Тому що, ну, як би, ну, сам по себе такой скромный, и когда это все произошло, ну, когда посмотрел, думаю, ну, наверное, уже тянуть некуда, и тут встречается такая прекрасная леди, поэтому так оно все и произошло, начали встречаться, и буквально через 3 месяца сделал предложение. Дату весілля 24 серпня обрали не випадково, адже саме сьогодні у Сергія день народження. Про те, що цей день стане переламним в історії Незалежної України, тоді навіть не підозрювали. Все это произошло перед свадьбой, получается, вот эти все события, мы тоже очень переживали и думали, что может быть даже отменят свадьбу, мы же не знали, чем это все закончится, ну, слава Богу, что так все получилось. Мое день рождения и нашу свадьбу у нас будет выходной, вне зависимости, что будет государственный праздник. На честь 25-річчя сумісного життя для ювілярів відбулась повторна церемонія одруження. Молодята знову кружляли в першому танку, наділи один одному на палець срібні обручки, стали на рушник та отримали благословіння від батьків та вітання від дітей.
Всех поздравляю с праздником независимости. Всем вам крепкого здоровья, счастья, благополучия, чтобы мы жили еще лучше, чтобы было все хорошо. Своих дорогих дочь и зятя поздравляю с таким замечательным праздником, серебряный юбилей. Всего им доброго, света, любовь. Украине желаю, чтобы она процветала, чтобы все было хорошо, чтобы был мир. А своим родителям желаю, чтобы они так и жили еще 25 лет и больше, чтобы они сыграли золотую свадьбу. Ну и всего самого хорошего. Наталія Якобсон, Юлія Анісімова, Олександр Пан. Телевізійні новини Миколаївщини. А ще у Миколаєві незвичним способом відзначили День Незалежності. Вперше масовий патріотичний флешмоб влаштували спортсмени прямісінько на воді. Подробиці в наступному сюжеті. Новий рекорд на воді встановили миколаївські спортсмени до Дня Незалежності. Одночасно вийшло в море понад 150 спортивних суден під національними прапорами. Яхтсмени чекають старту. За мить розпочнеться наймасовіша регата з національною символікою. Регата стартувала на нижній набережні поблизу Інгульського мосту. У морському святі взяли участь 35 крейсерських яхт, 70 човнів, байдарок і каноя, сотні парусних човнів. Насправді Миколаїв – це місто, яке знаходиться на двох ріках. І сьогодні ми встановлюємо новий рекорд України по одночасному знаходженню прапорів України на воді. Сподіваюся, що це стане дуже гарною традицією. В наступних роках ми його будемо бити, цей рекорд. Очолило патріотичну морську колону прогулянкове судно «Олена», яке, до речі, спроектували та побудували миколаївські фахівці. Ми готували зарані, покупали маленькі флажочки, великі флажочки, покупали ленти, украшали. Вчора наша команда йшла в 2 часа ночі домой, непосредственно для того, щоб навести порядок на судні, украсити ленточками. Жовто-блакитні стяги причепили до катерів, маленьких човнів, байдарок та каноя. Відтак, понад 500 прапорців замайоріли під час руху. Ми прийшли сюди своєю родиною відсвяткувати День Незалежності. Дуже чудове свято організували. Дуже пишаємося, що ми українці, і ми завжди будемо святкувати цей день в таких традиційних нарядах. До акції долучилися як юні спортсмени, так і досвідчені гребці. У такий спосіб вони привітали українців зі святом. Загалом на суднах встановили 730 синьо-жовтих прапорів. Судами керували спортсмени дитячо-юнацьких морських шкіл, тренери та вихованці. З побажаннями миру та злагоди. Наталія Приходько, Юлія Кускова. Спеціально для телевізійних новин Миколаївщини. Саме такими подіями і запам'ятається цей день, 24 серпня 2016 року. Наостанок хочу привітати вас з Днем Незалежності України, побажати злагоди в ваших домівках та мирного неба всім нам. До зустрічі в ефірі.